Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу «ІнТБ». Мене звати Наталка Єднак. І за хвилину я розповім вам головні події дня. Сьогодні у випуску. У міській раді додали коштів на ЖКГ, профтехосвіту та зарплату бюджетникам. Вагомі для УГКЦ події обговорювали у педагогічному виші. Тернопільські волонтери їдуть на Великдень на Схід. На чергове сесійне засідання зібралися сьогодні депутати Тернопільської міської ради. Серед іншого прийняли зміни до бюджету та заслухали низку звернень. Про що говорили ще, розповімо у наступному сюжеті. На чергову вже сьому сесію зібралися депутати Тернопільської міської ради. Почали традиційно з виконання гімну та привітання іменинників. Після цього дали слово охочим виступити. Зокрема, на сесію вкотре прийшли представники кооперативу Степана Бандери. Проблема у людей все та ж. Маючи землю, яка не має під'їзду до нашої території, ми не в силах будувати будинки далі. 220 людей кинуті Щепановським сьогодні у відчаї. Тому що вони не можуть добудувати цей будинок. Один, другий і третій. На третьому будинку взагалі бур'яни ростуть. В свою чергу в міській раді повідомили, що питання вивчала спеціальна комісія. Відповідно до її висновків є можливість заїзду на територію двома шляхами. Одна дорога – це міжквартальний проїзд, яка формально зараз є, документально є в оренді підприємства «Добробут». Друга частина, яка дає можливість заїзду по твердому покриттю – це територія підприємства «Зеленбуд». Частина цього проїзду йде по території самого підприємства. І дана земельна ділянка знаходиться, вона в комунальній власності, але знаходиться на умовах акту постійного користування даного підприємства, видано йому для обслуговування приміщень і ведення господарської діяльності. Вирішити проблему із заїздом пропонують наступним чином. Пропозиція була забезпечити сервітут на земельній ділянці, яка знаходиться зараз на умовах акту постійного користування підприємства «Зеленбуд» на період будівництва. Після того забезпечити можливість заїзду по міжквартальному проїзду легкового транспорту, спеціального транспорту для обслуговування житлового кварталу. Проїзд поруч з будинками, які будовані були «Добробудом», не є призначений, не пристосований для проїзду важкого транспорту. Єдиний проїзд, який може бути, це через існуючий сьогодні «Зеленбуд», але «Зеленбуд» має земельну ділянку на право постійного користування, відповідно укласти сервітут він може тільки за власною згодою. Лист про укладення сервітуту йому направлений. В випадку, якщо буде дана відмова «Зеленбуду», я пропоную доручити управлінню правового забезпечення міської ради ініціювати позов до суду. Є вже відповідна судова практика, щоб суд зобов'язав його укласти такий договір сервітуту у зв'язку з необхідністю вирішення суспільних потреб. Також на сесію знову прийшли представники кооперативу «Файне місто 2», які, нагадаємо, мають намір звести будинок на вулиці Миколинецькій. Вони хотіли, аби депутати визнали таким, що втратило чинність рішення, прийняте на минулій сесії. А також дали житлово-будівельному кооперативу дозвіл на складання технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки. Втім, аби включити ці питання до порядку денного, голосів не вистачило. Звернулися до депутатів і мешканці вулиці Івана Франка. Люди скаржаться на нестерпні умови проживання через рух транспорту і хочуть, аби їх вулицю зробили пішохідною. Вулиця Івана Франка старої забудови за своїми параметрами не забезпечує вимог державних санітарних норм щодо шумового, вібраційного та газового забруднення, а також безпеки руху пішоходів. Інтенсивність руху автотранспорту складає 350 одиниць на годину. І весь час зростає. При закритих вікнах неможливо заснути через завивання моторів. Неможливо провітрити кімнати. При відкритому вікні не чутно телевізора. Внаслідок вібрацій в стінах будинків виникають тріщини, житло руйнується. Думаю, що ми дамо доручення управлінню житлово-комунального господарства міської ради опрацювати дане звернення. Більше того, опрацювати звернення мешканців сусідніх будинків, сусідніх вулиць. Наскільки воно зв'язано? Тому що якщо на завтра кожен будинок і кожна вулиця буде вважати себе непроїзною, то ми дійдемо до того, щоб пересуватися по Тернополю будемо на гелікоптерах. Вам нададуть відповідь. Якщо це можна зробити, то що ви просите, обов'язково воно буде зроблено. Вислухавши усіх охочих виступити, депутати зрештою приступили до голосування. Серед іншого підтримали звернення щодо звільнення українців, які незаконно утримуються на території Російської Федерації, та звернення про внесення змін до деяких законів України щодо децентралізації повноважень в частині затвердження цін і тарифів на теплову енергію, послуг
водопостачання та водовідведення. Одне із основних рішень, які прийняли обранці на засіданні – про зміни до бюджету. Зокрема, додаткові кошти направили на потреби житлово-комунального господарства, освітлення міста, встановлення лежачих поліцейських та рекультивацію землі для учасників АТО на Миколинецькій. Передбачили також гроші і на освітню галузь. Ми змушені витрачати з місцевого бюджету майже 7,5 мільйонів гривень на виплату заробітної плати, енергоносії, стипендію профтехосвіті, профтехучилищам, які не є власністю міста, які держава просто відмовилась фінансувати. І замість того, щоб спрямувати 7 мільйонів на ремонт доріг, дворів або дитячих садочків, змушені ці кошти витрачати на фінансування профтехосвіти. Крім того, виділено кошти для погашення заборгованості по заробітній платі вчителям – 3 мільйони 600 тисяч гривень. Це також кошти, які не допоступили з державного бюджету. Також виділили додаткові кошти на капітальний ремонт закладів освіти. Крім того, додали більше 2 мільйонів гривень на заробітну плату медикам. Річниці відразу двох вагомих подій для Української греко-католицької церкви відзначають цьогоріч – Берестейської унії та Львівського псевдособору. Про їхню роль у житті УГКЦ, власне, й говорили сьогодні на конференції у педагогічному університеті. Митрополит Андрей, умираючи, сказав такі пророчі слова, що я бачу великий упадок моєї церкви. Потім через деякий час сказав, я бачу великий розвиток моєї церкви і України. Але це може статися тоді, коли мій народ буде молитися Богу. Ці слова Андрея Шептицького архієпископ і митрополит Василій Семенюк вважає пророчими. Оскільки за час свого існування церква, пояснює отець, пережила і переслідування, і арешти. І сьогодні архієпископ радіє, що прихильність до Бога державою більше не карається. Це я сам 16 років правив підпіллю, мене КГБ визивало, мучило, слідкувало, арештувало. По 12 годин допити тримали. Я непритомний падав, але пережився. Я казав, що я в політику не мішаюся, бо я сказав, Дон Боско, моя політика, то є Бог. І я того тримався. Вагомою подією у розквіті церкви, зокрема греко-католицької, науковці вважають Берестейську унію. Цьогоріч, до речі, відзначають її 420-ту річницю. Саме унія зберегла українство. Був такий трикутник, який давив українців. З одного боку, шовіністична Польща, яка через католицизм прагнула нас окатоличити, спольщити. З другого боку, Москва, яка проголосила патріархат і прагнула нас омосковити. А знизу Константинопольський патріарх, який не хотів давати свободу українцям. Ще одна подія, на якій акцентують науковці, є Львівський псевдособор, скликаний у 1946 році. Ми знаємо, що цей собор започаткував єдність. Єдність, власне, православ'я і католицизму. Цей собор, власне, відродив от то, що ще Володимир. Володимир, коли прийняв християнство у 1988 році, воно ж не було роз'єднаним, воно було єдиним. Власне, ці дві події і стали основними темами для обговорення на конференції у Тернопільському педагогічному університеті. На захід завітали представники і греко-католицької церкви, і інших конфесій, а також науковці. Зібрати продукти у великодній кошик для бійців на передовій вирішили тернопільські волонтери. Розповідають, до такої ініціативи вже долучилися жителі кількох районів, поки провозять те, що швидко не псується. Волонтери закликають і тернополян не бути байдужими. Так як ми їдемо на Пасху, то зараз акцентуємо увагу на зборі таких святкових продуктів, як пасхи, сири, масло, ковбаси, м'ясо. Люди нам приносять яйця для випічки пасок, хрін тертий ми робимо, люди приносять також хрін. Виїжджати планують в ніч на 29 квітня. Однак повезуть на схід не лише смаколики до Великодня. Придбали вже бензопилу і генератор. Далі в нас залишаться такі потреби, як генератори, бензопили. Там збираємо на прилади нічного бачення, бо плануємо везти їх. Збираємо на ремонт автомобілів, бо зараз ремонтуємо також два автомобілі. Великодні презенти для бійців можна приносити на склад логістичного центру на вулиці Збаразька, 16, до 12 години четверга, 28 квітня. Для довідок телефонуйте за номером, який ви бачите зараз на екрані.
У Тернополі діють мультимедійні лабораторії, оснащені сучасним обладнанням. Займатися в них можуть всі охочі. Майстри із різних спеціальностей на громадських засадах щовихідних проводять майстер-класи у Березолі та Перемозі. Проте для школярів 28-ї школи організували спеціальні навчання. Як це було? Дивіться далі. Днями в медійній лабораторії, що в Березолі, провели навчання і звукорежисури для учнів 28-ї школи. Просто ініціювали такий собі одноразовий майстер-клас, аби ознайомити на сучасному обладнанні, показати дітям, як працювати, як записати голос, записати інструменти, і в кінцевому результаті має вийти якась пісня. Багато дітей на школі цікавляться музикою. Для них музика – це є щось таке, чим вони живуть. І через те, користуючись нагодою, директор нашої школи Лілія Анатоліївна взнала про майстер-клас звукозапису, який проводиться тут. І привели сьогодні 12 дітей, які саме одні з них грають на гітарі, інші на фортепіано, одні співають. Учні залишилися задоволені таким навчанням і розповідають, не лише дізналися багато цікавого, але й випробували кілька нових для себе музичних інструментів. Надзвичайно цікаво. Я спробувала пограти на бас-гітарі, оскільки я граю на акустичній, це було дуже цікаво і захоплююче насправді. Тут навіть струни грубші, важче грати, і ця гітара сама по собі важча. Акустична якась така легша. Під час заняття під керівництвом професіоналів школярі спробували себе в ролі музикантів та вокалістів. Ми пишемо пісню з нуля, тобто з дівчат, ми, які сьогодні були хлопцями, дізналися, хто грає на піаніно, хто грає на гітарах, хто співає. Вибрали якусь пісню, яка нам підійшла, це там «Океан Ельзи». Зараз вони записують вже вокали, ми записали піаніно, їм підіграв на барабанах, записали бас, гітару. Тобто накопичує матеріал, як це відбувається в студійних умовах, все по черзі, по треково. Просто мені. Ця пісня і є кінцевим результатом навчання. До речі, після кожного майстер-класу, який проводять на базі медіалабів, має вийти готовий продукт. На базі обладнання, яке до нас привезли, яке в нас є, ми проводимо по відеозйомці і монтажу, по фотографії, по анімації, створення анімаційного ролику, журналістика і піар, сценічне мовлення, звукорежисура. В навчаннях можуть брати участь всі охочі, всі бажаючі, вони є безкоштовними. В нас є люди, які проводять безкоштовно ці заняття. Працюють медіалаби щонеділі у Березолі і в Перемозі. Нагадаємо, Тернопіль став одним із трьох українських міст, у яких стартував проект «Інвестиція в культуру». Побачити великодні листівки з-за кордону і писанки, характерні для різних регіонів України, дізнатися, чим, до прикладу, відрізняється дряпанка від крапанки, та спробувати розписати великоднє яєчко власними руками можна було в художньому музеї. Майстер-клас уже завершився, а от експозиція лише почала свою роботу. Писанки в художньому музеї, значить, Великдень на порозі. Традиційну, уже 25-ту за рахунком, виставку розписаних яєчок відкрили у Тернополі. Директор музею розповідає, в експозиції представили як авторські роботи, так і писанки, характерні для різних регіонів України. Мальованки, дряпанки, бісером, наприклад, виконані, аплікативно виконані теж саме. Є яйця, ну переважно це курячі, але в нас, в нашій колекції теж представлені і гусячі, перепелині, ну і наша гордість – це 4 страусиних яйця. Традиційно під час відкриття виставки проводили майстер-класи. Ігор Дуда зізнається, сам писанки не створює, а от 4-річна Соломійка за писачок взялася з задоволенням. Я там намалювала такі крапочки. Так, які там кольори? Жовтий і червоний, і білий. Тобі сподобалось? Так. Ти будеш ще малювати? Так, все буде.
Мистецтво створення крапанок дівчинка опанувала з легкістю. Майстер художнього писанкарства Марія Гайда працює у Центрі дитячої творчості. Каже, Соломійка стала наймолодшою її ученицею. І додає, це ще раз доводить, що прикрасити таким чином великоднє яєчко можуть люди будь-якого віку. Найменші дітки роблять з задоволенням. Це дуже простий такий спосіб, самий простий. І воно зразу яскраве яйце таке, дуже дітки тішаться. Щасливі, ой, яке гарне, яке би не вийшло, воно в кожної дитини саме краще. Перше взялася за писачок на майстер-класі й пані Ірина. Жінка зізнається, це заняття припало їй до душі, і своє вміння вона обов'язково розвиватиме. Перший раз спробувала, як це тримати в руках, і я буду обов'язково розписувати і дивитися різні узори і, може, самі створювати. Отак, якщо мені прийшло, то я так от і малюю, що мені прийшло зараз. Щоб побачити різноманіття писанок в художньому музеї, у тернополян є ще кілька тижнів. Орієнтовно виставка триватиме до 10 травня. Нещодавно у Харкові відбувся чемпіонат України із кікбоксингу серед юніорів, старших юнаків та юнаків. Взяли у ньому участь і тернополяни. До того ж, успішно. Додому привезли одразу кілька перемог. Детальніше у сюжеті. Два срібла та два золота змогли вибороти тернопільські спортсмени на всеукраїнських змаганнях у Харкові з кікбоксингу. В чемпіонаті взяли участь майже 6 сотень учасників, тому перемога далася непросто. В окремих вагових категоріях було по 15 чоловік, навіть було більше. Того доводилось хлопцям проводити по 3-4 поєдинки напротязі цих 3 днів. Того чемпіонат був важкий, ми того результату дуже задоволені. Були досить важкі бої, я провів 3 бої, з них 2 виграв, 1 програв, зайняв 2 місце. Вийшов я після травми і готувався лише місяць, але здобув хороший результат як на такий термін тренувань. Насправді тренуються хлопці кожного дня і зізнаються, успіх досягають ті, хто не лінується та не пропускає занять. А срібна медаль лише стимулює займатися наполегливіше. Бажання щось досягнути більшого, більше перемог і просто для себе займатися. Чемпіоном України одразу у 2 вагових категоріях став 9-класник Максим Сливінський. Половину боїв на чемпіонаті він завершив достроково – нокаутом. Звідси починав, сподобалося, більше ніколи вже не хотів ходити, мені цей клуб дуже сподобався. Я займаюся вже кікбоксом доволі багато часу, приблизно 6 років. Було дуже багато перемог, змагання ці вже не перші, в мене було змагань дуже багато. Максим Сливінський є 4-разовим чемпіоном України, каже його тренер Володимир Антошків. І додає, хлопець має хороші шанси представити нашу країну в листопаді на світовому чемпіонаті. Хлопчина фактично вже 2 роки не програє жодного бою, того ми чекаємо випуску в збірну України. І хочеться трошки, щоб хтось нам фінансово посприяв, тому що поїздка досить така, яка потребує коштів. І, в принципі, якщо є особи зацікавлені, які готові нам допомогти, то ми готові вести з ними діалог. Спортсмени сподіваються, що знайдуться люди, які допоможуть представити нашу країну у Греції, а поки наполегливо готуються до нових змагань. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Бажаю вам приємного вечора та хорошого настрою. До зустрічі на телеканалі НТБ.